Добрий вечір. В ефірі випуск новин, в студії Ірина Грач. Сьогодні ми покажемо. Мобільні групи ловили неплатників аліментів. Скільки боргують дітям? Паспорти у вигляді книжечки йдуть у минуле. Чи готова міграційна служба? В Україні скасовано медичні картки дитини для вступу до школи та дитячого садка. Що робити батькам школярів? В Житомирській музичній школі фестиваль акордеону та баяну. На святі мистецтва побували наші кореспонденти. Весна на порозі, а діти на лижі. В Чернихівському районі відбулись змагання з лижного спорту. З 19 по 24 березня в Житомирському районі працює мобільна група, у складі якої працівники виконавчої служби територіального управління юстиції контролюють виконання судових рішень щодо стягнень аліментів. Як це відбувається, дізнавались наші кореспонденти. Житель села Барашівка, що поблизу Житомира, заборгував 80 тисяч гривень аліментів своєму сину. Сьогодні працівники виконавчої служби описали його майно. Описали будинок, боржнику надається 10 днів для погашення заборгованості. Після закінчення цього терміну дане майно буде виставлятися на електронні торги для погашення заборгованості. Ось цей чоловік, житель села Піски, заборгував аліментів дітям від першого шлюбу 85 тисяч гривень, від другого – 35. Сам боржник безробітний. Перевіряючим розповідає, що немає грошей виплачувати дітям. Працівники виконавчої служби склали на нього протокол про адміністративне порушення. Ми можемо складати адміністративні протоколи, і це будуть громадські роботи. І, відповідно, боржник буде отримувати заробітну плату, і ця заробітна плата буде йти на рахунок погашення заборгованості по аліментах. А в селі Туровець в одній хаті проживають відразу два боржники – це два брати. Меншого вдома не застали. Старший каже, що утримує неповнолітнього сина, якому ж і заборгував аліменти. А матір хлопця позбавили батьківських прав. Ну, мати заболіла. Інсульт був, то мусив матір, щоб матір сина до себе. То так само через суд зробили, і я вже став опікуном. Тобто, може, місяць назад я знав, оце як закон цей вийшов. То це я брату казав, що з цим не шуткуй. Працівники виконавчої служби порадили чоловіку звернутися до центру надання юридичної допомоги, щоб відмінити виплати власній дитині, яку опікує. А за братові борги описали частину будинку. Юристи кажуть, що такі ситуації виникають через необізнаність людей і нагадують, що новий закон від 6 лютого цього року обмежує неплатників аліментів у виїзді за кордон, водити автомобілем та полювати. На території Житомирської області відкрито більш як 24 тисячі виконавчих проваджень щодо такої категорії стягнення, як аліменти. Плюс врахуванням тих змін, які вступили в дію 6 лютого цього року, державними виконавцями області стягнуто більше як 5,5 мільйонів гривень. Завершуючи сьогоднішній рейд, працівники виконавчої служби повідомили із банку, що житель села Барашівка сьогодні погасив заборгованість у сумі 80 тисяч. Найбільша сума заборгованості аліментів в області, яку на сьогодні сплатив боржник, склала 180 тисяч гривень. Олена Кучмій, Юрій Киричук, новини Житомирщини. Паспорти у вигляді книжечки йдуть у минуле. Кабінет міністрів вчора прийняв постанову про заборону оформляти паспорт громадянина України з використанням бланка зразка 1994 року. Кабмін скасував положення, яке передбачало видачу книжки за умови відсутності можливості видавати ID-картки. Зазначається, що таке рішення приймається, оскільки підрозділи міграційної служби в повному обсязі забезпечені ресурсами, необхідними для оформлення і видачі паспорту. У формі ID-картки. Чи дійсно так? Про це далі. Видавати пластикові ID-паспорти на Житомирщині почали ще з минулого року. Відтоді у територіальних управліннях було встановлено відповідне обладнання. Тому громадяни, які приходили отримувати паспорт вперше або ж замінювати старий, і так отримували документи з електронним чіпом. Бланків старого зразка 94-го року у районах просто не залишилось. Вже починаючи з минулого року, із квітня місяця у всіх підрозділах були в Житомирській області, тобто в кожному районному центрі, були поставлені автоматизовані робочі місця, які давали змогу
видавати ID-картки, це паспорт громадянина України, а також паспорти громадянина України для виїзду за кордон. У Бугунському районному відділі міграційної служби розповідають, жодних ажіотажів або черг для отримання паспорта громадянина України нового зразка немає. Ми пересвідчились. У коридорі чекають лише люди, які бажають отримати закордонний паспорт. Вони йдуть окремою чергою. Знаю, на протязі години-півтори взагалі я так дивлюсь по людям, що це все оформлюється і таких черг немає. Більше черги – це для хто оформлює паспорта для виїзду за кордон. Зазначимо, що паспорт нового зразка для громадян, які досягли 14 років, видаватиметься безкоштовно. Для інших послуга – платна. Від 280 до 360 гривень, в залежності від строку виготовлення картки. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини. В Україні скасовано медичні картки дитини для вступу до школи та дитячого садка. Медогляд має проводити лише сімейний лікар і лише за потребою вузький спеціаліст. Але ці норми нового заказу Міністерства охорони здоров'я номер 157 ще не узгоджені із вимогами щодо вступу до навчальних та навчально-виховних закладів Міністерства освіти і науки. Що робити батькам школярів? Звертаються батьки, чи треба їм форму 26 оформлюють чи не треба? Форма 26, яку раніше вимагали всі дитячі колективи та школи, містить висновки вузьких спеціалістів про стан здоров'я дитини. Ортопед, офтальмолог, отоларинголог, невролог, дерматолог, стоматолог, логопед і заключний педіатр. Профілактичні медичні огляди школярів у Житомирі проходять відповідно до наказу Управління охорони здоров'я від 19 лютого цього року. Діти, які переходять з 4-го в 5-й клас і з 8-го в 9-й клас. Вони проходять вузьких спеціалістів, а всі інші дітки проходять щорічно один раз огляд у врача-педіатра. Якщо лікар подивиться дитину і щось заподозрить у дитини, то він має сам самостійно направити цю дитину до того спеціаліста, який необхідний. Сьогодні у поліклініці номер 1 Центральної дитячої міської лікарні так званий «День дітей до року». Тому у чергах здебільшого батьки з немовлятами, але знайшлися і двоє школяриків. Я ходжу в 1-й клас. Супер! А медогляд проходите цього року? Сьогодні я проходжу вже. Угу. Де була, в яких лікарів? Не знаю поки. Не знаю, ну мама скаже, мама знає. Ми, да? Ми зважилися, виміряли рост, пульс її зміряли, зайшли до нашого дільничого терапевта, дуже довольні. А вас оці черги до фахівців не дратують величезні, запис до лікарів? Ну, так як і всіх, я думаю, на мою думку, що треба якось трошки по-іншому цей медогляд організовувати. Нам ще не дали направлення зараз на медогляд, тому ще, ну, чекаємо. А в якій ви школі навчаєтесь? 36-й. Хоча вже попередили, що будемо проходити. Одні школи вимагають всі довідки, які були і раніше. Це форма 26-та, це довідка про те, що вони пройшли огляд і мають оформитися в школу, а інші школи не вимагають. Зараз така колізія. Чому вичікують дирекції шкіл і що робити батькам? В управлінні освіти і науки Житомирської обласної адміністрації ситуацію прокоментували так. Батькам слід ще зачекати. Справа в тому, що положення про порядок прийняття до навчального закладу, відрахування від навчального закладу, переведення до наступних класів до іншого навчального закладу лише розробляється і готується міністерством. Зараз є проект, він на обговоренні. Там будуть визначені чітко документи, які мають подавати батьки при вступі дитини до навчального закладу. І поки законодавство узгоджують між міністерствами, житомиряни діють на випередження. Вікторія Лук'янко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини. Сьогодні в місті Коростишеві під час гасіння пожежі у приватному помешканні виявили тіло 77-річної власниці оселі. Про задимлення будинку рятувальників сповістила сусідка загиблої. Вогнем знищено 2 квадратних метри підлоги та речі домашнього вжитку. Попередня причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення.
У Новограді-Волинському поліцейські розкрили подвійне вбивство братів. Повідомлення про виявлені в одному з будинків райцентру тіл двох чоловіків надійшло до поліції вчора. Але смерть настала кількома днями раніше, каже речник відділу комунікації головного управління Нацполіції області Алла Ващенко. Загиблий 56-річний житель Новограда-Волинського та його двоюрідний брат – села Чижівки цього ж району. Сумнівів щодо насильницької смерті обох у поліцейських не було, каже Алла Ващенко. Сумнівів не виникало, оскільки на їх тілах були видимі численні травми голови, тулуба, інших частин тіла. Поліцейські з'ясували, що у ніч 16 на 17 березня в цьому будинку відбувалося застілля за участі щонайменше 4 чоловіків, двоє з яких нині вже загиблі, двох інших затримано. Обоє чоловіки раніше вже притягувались до кримінальної відповідальності, у тому числі за подібні злочини. У разі доведення провини затриманих за умисне вбивство законодавством передбачено ув'язнення від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. Такими були події у першій частині, далі у випуску. В Житомирській музичній школі фестиваль акордеону та баяну на святі мистецтва побували наші кореспонденти. Весна на порозі, а діти на лижі. В Чернохівському районі відбулись змагання з лижного спорту. Двоє житомирян сьогодні вирушили до Антарктиди на єдину українську станцію «Академік Вернадський». Українська експедиція перебуватиме там цілий рік. Про це повідомляє Міністерство освіти і науки України. Вже не вперше до Антарктиди вирушає орнітолог Микола Весельський, науковий співробітник Житомирського обласного краєзнавчого музею. Цього року до участі у біологічних дослідженнях приєднався житомирянин Всеволод Мірошниченко. Науковці експедиції будуть проводити метеорологічні, біологічні та геофізичні дослідження. Продовжить спостерігати за зміною клімату, станом озонової діри та популяції різних видів птахів. В Житомирі триває обласний етап 6-го щорічного всеукраїнського фестивалю «День українського баяна та акордеона». Його учасниками є сольні виконавці та колективи з Житомира, Бердичева, Новограда-Волинського та Коростеня. Подробиці далі. Ще до початку фестивалю учасники з різних районів Житомирщини готуються до виступу. Ігор Яремчук – учень 7 класу. Школяр розповідає, на баяні грає починаючи з 5 років. У цьому фестивалі бере участь вперше. Мої батьки всі вміли грати на баяні. Я вирішив продовжити їхній рід. І я перший раз буду участвувати в цьому фестивалі. Непривично в такому фестивалі, ще великому. Перший раз все-таки. Фестиваль відбувається в усіх областях України. У Житомирі свої навички гри на баяні чи акордеоні демонструють учасники з Житомира, Коростеня, Бердичева та Новоград-Волинського, каже співорганізатор фестивалю Віктор Омельчук. Ми піднімаємо свою, як то кажуть, аудиторію, і в нашому концерті беруть участь, по-перше за все, це переможці наших обласних конкурсів баяністів. Цього року ми провели конкурс ансамблів баяністів. І всі переможці включені в сьогоднішній концерт. А це колектив із музичної школи номер 2 міста Житомира. Хлопці демонструють музичну композицію, яку підготували для виступу. А згодом розповідають, чому вибрали саме цей музичний інструмент. Я граю десь 2 роки, півтори. Мені подобається акордеон, тому що він звучить дуже мелодично. Мені дуже подобається. З радістю ходжу на уроки. Чим тобі, власне, подобається акордеон? Мені акордеон подобається, на ньому не дуже важко грати. Баян та акордеон звучатимуть для житомирян до 9-ї години вечора. Підсумковий концерт відбудеться у Києві через тиждень. Сергій Куцюченко, Ігор Грач, Назарій Томчук. Новини Житомирщини. Сніжний березень подарував можливість школярам позмагатись в лижних гонках. Сьогодні до Селянщинського спортивного ліцею, що в Чернихівському районі, приїхали юнаки та дівчата з Пулинського, Коростенського та Хорошівського районів. Учні молодших класів долали дистанцію 400 метрів. Одне коло навкруги стадіону. Перемогла учениця 4-го класу місцевого ліцею Аня Кириченко.
Я була передостання, а прийшла першою. Я дуже задоволена, що виграла ці змагання. Багато тренуватися і буду вигравати перше місце. Старшокласники змагались на двокілометровій дистанції. Кращий результат на ній показав десятикласник Селянчинського спортивного ліцею, призер обласних змагань з легкоатлетичного кросу Павло Давиденко. Трудно дуже, сніг трохи, гліб не далиш, але так в цілому нормально. Як настрій? Класний, бо переміг. В тиждень разів три, напевно, їздили, тренувалися ці змагань. І самі змагання мені дуже подобалося. Мені на лижі дуже подобається кататися. Дуже захоплюючий від спорту. Запеклою була боротьба на дистанцію дівчат середніх класів. Першою до фінішу тут прийшла шестикласниця спортивного ліцею Олександра Голяченко. Я змагалася проти дівчат і старших, і менших мене. Мені дуже сподобалося змагатися з ними, переганяти їх, все. Дуже цікаво, там можна і впасти, і далі проїхати, і можна і обігнати. Буду займатися лижами, поки не закінчу школу, і надалі теж буду займатися. Взимку провести лижні гонки завадив карантин. Проте учні ліцею разом з вчителями готували лижі і таки провели змагання. Сергій Богінський, Назарій Томчук. Новини Житомирщини. На цьому інформаційний випуск завершений. Якщо ви стали свідками подій, повідомляйте про них до нашої редакції за номером телефону 41 33 90. А далі про погоду. Завтра, 23 березня, в Житомирі та області очікується мінлива хмарність, без опадів, на дорогах місцями ожеледиться. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 9-14 морозу, в день від 1 морозу до 4 тепла. В Житомирі вночі мінус 10, мінус 12, в день плюс 1, плюс 3 градуси.